Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Велетень себелюбець. Щодня, повертаючись із школи, діти за звичкою забігали в садок до велетня погратися. Це був великий і гарний садок з м'якою зеленою травою, де, немов зірочки, красувалися гарненькі квіти. В садку росло 12 персикових дерев, які навесні зацвітали ніжним перлисто-рожевим цвітом, а восени рясно родили стиглі жовтогарячі плоди. На деревах сиділи пташки і так гарно виспівували, що діти не раз кидали свої розваги, щоб послухати того співу. Як нам гарно й весело тут, раділи діти. Та одного дня повернувся велетень. Він перевідував свого приятеля, корнуельського велетня-людожера, і пробув у нього 7 років. Бувши не дуже балакучий, за ці 7 років він устиг поговорити про все, про що йому хотілося поговорити, і тоді вирішив повернутися до свого замку. А повернувшись, побачив дітей, що бавилися в його садку. «Ви що тут робите?» – гримнув він страшним голосом, і діти порозбігалися. «Мій садок – це мій власний садок», – мовив велетень. «І всяк це повинен розуміти. І я нікому, окрім самого себе, не дозволю гратися в ньому». І він звів високий мур навколо садка і почепив вивіску: «Входити заборонено. Порушників буде покарано». Великим себелюбцем був цей велетень. Бідним дітям тепер ніде було гратися. Вони спробували піти на шлях, але там було багато пороху та гострого каміння, і їм не сподобалося там. Не раз вони, бувало, никали після школи навколо високого муру і згадували чудовий сад, що тепер був захований від їхніх очей. «Як гарно й весело було нам у садку», – казали вони. А потім настала весна, і скрізь цвіли садки, лунали пташині пісні. Тільки в садку велетня себелюбця досі була зима. Пташки не залітали в цей садок, бо в ньому не було дітей, і дерева зовсім забули, що треба цвісти. Якось одна гарнесенька квіточка виткнула була свою голівку з-під трави, але побачила вивіску на мурові, і стало їй так шкода бідних дітей, що вона знову сховалася в землю і заснула. Тільки сніг і мороз раділи. «Весна забула за цей садок», – казали вони, – «і ми пануватимемо тут цілий рік». Сніг накинув на траву свій широкий білий саван, а мороз посріблив усі дерева. Потім сніг з морозом запросили до себе в гості північний вітер, і той негайно прилетів. Він увесь був у хутрі і цілісінький день гасав по садку та гоготів у димарях. «Яке це чудове місце!» – сказав північний вітер. «Нам треба ще запросити в гості град». І тоді налетів град. Щодня він по 3 години торохтів по дахах замку, доки перетрощив майже всю черепицю, а тоді щодуху ганяв по садку. Він був з голови до ніг у сірій одежі, і подих його був крижаний. «Не розумію, чому це так забарилася весна», – чудувався велетень себелюбець, сидячи біля вікна і позираючи на свій замерзлий білий садок. «Сподіваюсь, погода невдовзі переміниться». Але весна так і не прийшла в його садок, не прийшло й літо.
Осінь подарувала золоті плоди кожному садкові, тільки садкові велетня не дала нічого. Він тільки себе й любить, сказала осінь. І в садку велетня весь час була зима, і лише північний вітер та град, мороз і сніг танцювали поміж деревами. Але якось велетень прокинувся у своєму ліжку і почув ніжну музику. Та музика видалася йому такою солодкою, що він уже був подумав, чи не королівські музиканти йдуть повз його замок. Насправді ж то була одна однісінька коноплянка, яка защебетала за його вікном, але він так давно вже не чув пташиного співу в своєму садку, що це щебетання здалося йому найпрекраснішою музикою в світі. І зразу град перестав витанцьовувати, стукочучи по дахові, і північний вітер припинив своє завивання, а в прочинене вікно долинули чарівні пахощі. Мабуть, це весна завітала нарешті, радісно мовив велетень, схопився з ліжка і виглянув у вікно. Що ж він побачив? Перед його очима постала дивна картина. Діти позалазили до садка через отвір у мурові і тепер сиділи на деревах. Куди не гляне велетень, на кожному дереві сидить дитина. І дерева так зраділи поверненню дітей, що враз укрилися цвітом і стояли, легесенько похитуючи своїми вітами над їхніми голівками. А довкола пурхали, радісно щебетали пташки. Квіти повитикали свої голівки з трави й усміхалися. Видовище було просто зворушливе, і тільки в одному кутку садка ще була зима. Це був найдальший куточок, і там стояв зовсім малий хлопчик. Він був такий малий, що не діставав до гілля і не міг вилізти на дерево. І він ходив навколо дерева і гірко плакав. А бідне дерево стояло геть усе біле від снігу й морозу, і над ним кружляв та завивав північний вітер. «Вилазь на мене, хлопчику!» – просило дерево й нагинало якомога нижче своє гілля, та хлопчик не міг доп'ястися до нього, такий був малий. І серце велетня розтало. «Який же я був себелюбець!» – промовив він. «Тепер я знаю, чому весна не хотіла приходити в мій садок. Піду підсаджу того хлопчика на дерево і зруйную мур, і мій садок навіки вічні стане місцем розваг для дітей». Він і справді вже вельми жалкував, що колись був прогнав дітей із садка. І тоді він навшпиньках спустився по сходах, тихесенько відчинив двері замку і вийшов у садок. Та коли діти побачили його, вони так злякалися, що повтікали з саду, і туди знов вернулася зима. Тільки найменший не встиг утекти. Через ті сльози він навіть не завважив велетня. А той тихесенько підкрався ззаду, обережно взяв його на руки і підсадив на дерево. І тієї ж миті дерево зацвіло, і до нього злетілися пташки й весело защебетали, а хлопчик обняв велетня за шию і поцілував. Тоді всі діти, побачивши, що велетень перестав бути злим, знову забігли в садок, а з ними повернулась і весна. «Віднині це ваш садок, діти», – проголосив велетень, узяв величезну сокиру і розвалив мур. Опівдні люди йшли на базар і бачили велетня, що бавився з дітьми у найгарнішому на світі садку.
Цілісінький день розважалися діти в садку, а надвечір вони підійшли до велетня, щоб попрощатися з ним. — А де ж найменшенький? — запитав він. — Той, якого я посадив на дерево. Велетень найдужче полюбив малюка, бо той поцілував його. — Не знаємо, — відповіли діти. — Він десь пішов. — Перекажіть йому неодмінно, щоб він прийшов сюди завтра, — сказав велетень. Але діти відповіли, що не знають, де він мешкає, і що досі навіть не бачили його ні разу. І тоді велетень дуже засмутився. Щодня після уроків діти приходили погратися з велетнем, але той малий хлопчик, якого так полюбив велетень, більше не приходив. Велетень був тепер дуже добрий до всіх дітей. Проте він сумував за своїм першим маленьким другом і часто згадував про нього. «Як мені тільки хочеться побачити його!» — часто зітхав був велетень. Минали роки. Велетень постарів і став немічний. Він уже не здужав гратися з дітьми в садку і тільки сидів у величезному своєму кріслі, дивився на дітей, на їхні розваги та милувався своїм садком. «У мене багато гарних квітів», — казав він, — «проте нема на світі кращих квітів, ніж діти». Одного зимового ранку велетень, одягаючись, глянув у вікно. Тепер він не почував ненависті до зими, бо знав, що весна просто заснула, а квіти спочивають. Та раптом він почав терти очі і все дивився й дивився у вікно, ніби побачив там яке диво. А перед ним було й справді придивне видовище. У найвіддаленішому кутку садка стояло дерево, все обліплене ніжним білим цвітом. Гілки його були золоті, і на них висіли срібні плоди, а під деревом стояв той самий маленький хлопчик, що так припав був велетню до душі. На радощах велетень збіг униз сходами і кинувся в садок. Він хутко пішов навпростець по траві до хлопчика. Та коли він підійшов зовсім близько, обличчя його побуряковіло від гніву, і він запитав: «Хто посмів так зранити тебе?» Адже на долонях дитини і на її ногах він побачив рани. «Хто посмів так зранити тебе?» – вигукнув велетень. «Скажи мені, і я візьму свій великий меч і зарубаю винного». «Не треба нікого рубати», – сказав хлопчик. «Адже це рани любові». «Скажи, хто ти?» – промовив велетень, і дивний, благовійний страх охопив його, і він упав перед хлопчиком на коліна. А дитина усміхнулася велетневі і сказала: «Колись ти дозволив мені погратися в твоєму садку, а сьогодні ти підеш зі мною до мого саду, ім'я якому рай». І наступного дня, коли діти прибігли в садок, вони знайшли велетня мертвого. Він лежав під деревом, що було вкрите білим цвітом. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.